марафон є благодійним, його метою є збір коштів на закупівлю обладнання у дитячій лікарні нашого міста Чернівці. Цей марафон буде проводитись 30 липня, він буде проходити весь день з 10 години ранку до 22 години вечора у режимі нон-стоп. Цілий день ми будемо працювати по блокам. Перший блок – це буде з 10 години ранку до часу дня. Це буде майстер-класи для діточок від 5 до 12 років. Потім буде перерва з 13 години до 14 години. Під час перерви ви зможете взяти участь у майстер-класі по танцям. З 14 години до 18 години це будуть майстер-класи для більш дорослих діточок. Це віком від 12 до 16 років. Потім знову буде перерва. На перерві всі бажаючі зможуть взяти участь у живій розмові з Настею Федоровою, учасницею, фіналісткою програми «Від пацанки до панянки». Для мене це дуже важливо – допомагати дітям. Плюс я після проєкту почала свій бізнес, і я частину грошей збирала на оборудование для больных детей. Для каких определенно я не знала, потому что, то есть, как бы, я думала, приду в больницу, спрошу, где там есть более большая нужда, и сейчас есть такая большая возможность, поэтому я очень рада. И каждый, кто придет на общение со мной, получит лично от меня в подарок сумку с моим автографом. Просто так, бесплатно. И деньги, которые будут собраны, плюс, там, не знаю, там, с продаж сумок, потому что есть многие, которые хотят приобрести сумку, половина стоимости от сумки идет на больных деток. Плюс у мене є там уже зібрана определенна сума, вона теж йде на больних діток. Родзинкою нашого фестивалю буде експрес-знайомство, що вони називаються спід-дейтинг. Це такий формат спілкування. Ми знаємо, що зараз багато людей спілкуються віртуально, і ми б хотіли частково повернути молодь до реального спілкування. Ми запросили 10 цікавих, відомих, модних чернівчан, молодих хлопців і дівчат, які будуть спілкуватися із відвідувачами. Ми підготували цікаві експрес-питання. Це кожна людина може спілкуватися із кожним з цих чернівчан по 10 хвилин, задаючи 10 коротких питань. На завершення нашого марафону, 21-й годині, буде проведена лекція «Цікава сексологія», де буде працювати наш сертифікований психолог, сексолог Дмитро Ткачук. Він також розповість різні цікавинки і буде відповідати на будь-які питання.